Доброго дня, шановні друзі. Ми сьогодні маємо наступний випуск нашої програми про карате, де ми будемо говорити про результати. В принципі, і цей продукт був створений для того, щоб ми говорили про результати наших спортсменів на міжнародній арені, про нашу безпосередню національну збірну команду України. І сьогодні ми про це поговоримо з головним тренером збірної Миколою Сироковським. Микола, добрий день ще раз. Добрий день ще раз, Антоне. Значить, ми поїхали в тяжкий час для України, поїхали в Португалію на етап прем'єр-ліги. Розкажи там трошки про саму поїздку. І от в мене таких два запитання. Про саму поїздку, як вона взагалі відбувалась, тому що я думаю, що це було все відбувалось досить складно. Угу. І друге питання, як взагалі на нас реагували каратистська спільнота. Каратистська спільнота, як інші країни і так далі. Угу. Пару слів про це. Всім доброго дня. Сама поїздка дійсно відбувається в важкі часи для нас, і вона була сама по собі теж нелегкою. Ми витратили більше доби на те, щоб доїхати до Португалії, і майже дві доби, щоб повернутися назад. Це щодо певних, зрозуміло, складностей в організації, в логістиці. Коротше, ви їхали так, як колись ми їздили так, на змагання? Так, як колись їздили на змагання, так. Єдине, що от раніше ми весь цей час проводили автобус, я зараз був літак, але все одно по часу воно десь так само зайшло. Колі, ну як на нас, от як реагують тепер на нас каратешне суспільство, як, скажімо, ті іноземці, які знають про те, що відбувається зараз у нас в країні? По-перше, ясно, що ми не організовували, практично федерація організовувала лише переліт. І ми в таких дрібничках ми не враховували, що коли ми приземлимося, нас буде чекати трансфер, він чекав. Це особиста вдячність, скажімо так, португальській федерації карате, так само як португальці, коли ми вже виїжджали, ми розуміли, що назад ми точно не маємо чекати трансферу, але десь об 11-й ночі мені зателефонував представник місцевої португальської спільноти карате і сказав, що у такій-то годині він чекає всю нашу команду і вони всіх нас привезуть в аеропорт. Це дрібниця, але вона показує відношення і з таких дрібниць і складається це відношення, це дуже важливо. По-друге, в принципі, будь-де, де ми були, у літаку, у аеропортах, люди дуже зараз позитивно реагують на Україну. Відповідно, вся команда була в національних костюмах. І фактично у кожному моменті нашої поїздки ми стикалися з позитивним настроєм людей, які нас оточують. Вони всі нас підтримують, вони всі бажають нам перемоги, вони всі намагаються нам допомогти будь-де. Це інколи виглядає трошки... нас навіть сковує, коли ти стоїш там в черзі, вечері, на обід, і люди навколо намагаються там заплатити за команду чи ще щось. Це зайве, але це показує відношення, що вони всі переймаються цією проблемою загальної нашої країни. От, щодо безпосередньо спільноти карате, воно почалося вже з моменту реєстрації. Дійсно, коли ми прибули на реєстрацію, я прийшов до цих столиків, де сидіть. Зазвичай сидить, середня ланка керівництва WKF. Так, фактично, кожен підійшов до нас, обняв, поспілкувався, вимовили співчуття до загальної проблеми. Абсолютно всі, Стиван, підійшов, який сказав, що будь-які ваші... А громадянка Російської Федерації Таня? Вона плакала на плечах, обнімала і казала, що все, що для нас необхідно, все, що нам треба, вона повністю на нашому боці, вона все, що тільки може, для нас зробить. Віддати належне, протягом усього чемпіонату будь-яке питання, з якого ми зверталися, вона миттєво вирішувала. Аж до того моменту, що Україна мала виступити на церемонії з зверненням до всіх, вона зразу... ми підійшли до неї з цим питанням, вона його вирішила зразу. Причому вона сказала: скажіть, коли ви хочете, я домовлюся, щоб це було в такому форматі, як ви хочете, коли хочете. Що ми скажемо? Тобто вона на нашій стороні? Да, абсолютно. Тут було абсолютно і 100%. І це відчували всі, навіть всі спортсмени, я думаю. Вона підходила до кожного спортсмена, вона їх підтримувала, вона казала. Я ж повторюся, що... Бо позиція різна просто. Що Естебан сказав, що там будь-які питання української збірної, навіть Естебан за межами... Естебан – це взагалі великий друг України. За межами змагань, за межами всього, він абсолютно все може вирішувати на нашу користь. Окей. Коль, скажи мені, будь ласка, хороші результати, я дуже сказав би, близькі до відмінного результату, 5 медалів.
з, скажімо, з них дві золоті і три бронзові. І взагалі, тут як ти оцінюєш от, загальний результат і то, як судили? Тобто, бо я з Сашою Тимкашкором спілкувався, він говорить: Антон, ти знаєш, перший раз судили нас без політики. От, тобто, то, що було, і давали. Кажу, так би хотілося б, звичайно, завжди, але я просто пам'ятаючи, коли я ще працював зі збірною, то політики там було too much завжди, і ми боролись проти цієї політики. От як зараз судилося? Я вважаю, що суддівство було об'єктивним і, ну, немає такого, що нам допомагали, не будемо про це казати. Тобто результат дівчат і хлопців – це їхній результат. Це не те, що їх підтягували, але все було… Про відсутність політики, я говорю про те, що от ти здобув і тобі за це дали. А якщо не здобув, тобі не дали. Ну так, ми тільки про це робимо. Так, можна сказати, що так це і було. Ну, ми всі розуміємо, що певні моменти, які не політичні, а просто з певних моментів суддя може реально не побачити бал, не тільки тому, що це політичний заангажований момент. Такі моменти, звісно, є з будь-яким спортсменом будь-якої країни. Вони, можливо, були і в нас, але загалом все було, ну, все було нормально. Ну, не було жодних претензій, скажімо так. Добре, давай перейдемо до аналітики по кожному. От я просто хотів би кожного спортсмена проаналізувати. В нас приймали участь 16 спортсменів. Було два тренера, це Микола Сираковський і Олександр Тимкашкур. От давай ми почнемо, напевно, з жіночої категорії. До 50 кілограм. В ній в нас представляло три спортсмена. Почнемо ми з лідера цієї категорії, 7-го номера рейтингу світового, Катерини Кривої. Зазначу, що в тій категорії в нас було 26 спортсменів, 26 учасників. От по Каті, що ти можеш про сказати про її виступ, про підготовку і так далі? В цілому поки що скажу так, що ми всі розуміємо час, в якому ми виступали, і тому спортсмени, які їхали на змагання, були дуже різні за рівнем підготовки, починаючи від тих, які, ну, в силу, скажімо так, географічних моментів чи ще якихось, майже не мали паузи в тренуваннях, і закінчуючи людьми, які взагалі від Фуджейри до Матошіноса мали там одне тренування. Тому що, ну, так склалася ситуація. Тому, відповідно, ми зіткнулися з Олександром, ну, з другим тренером, так? Ми зіткнулися з моментом дуже різної підготовки фактичної, а ще більше з дуже різним, ну, певним психологічним станом людей. Ми всі розуміємо, і це навіть не завжди відповідає географії, тому що ми знаємо, що зараз, умовно кажучи, так, жаргонно, прилетіти може в будь-яке місто України, і тому тут вже не так це важливо, де вони проходили підготовку чи жили, тому що психологічний фактор він відігравав дуже велику роль. Я скажу, що цей момент, коли готель в нас знаходиться на глісаді, знаходився і в нас над нами літали літаки постійно, він, ну, це реальний факт, коли команда перші дні просто реагувала на ці літаки так трошки зажималося. Да, специфічно. Ну, це факт. Тому ми більше, ну, з Олександром екстренером намагалися психологічно якось допомогти спортсменам і більше працювали за рахунок налаштування на відповідні бої, так? Тому що розуміли, що рівень підготовки тут вже буде так. Отже, вертаємося до Каті. Вертаємося, так. Катя виступила непогано, насправді, ну, на рівні свого класу, як вона і мала виступати. Вона виграла... Секундувала і ти, так? Да, так. Вона виграла перший бій, вона програла там, з мінімальною перевагою, поступилася у другому бою 1-0. Скажімо так, є такий певний момент, що, ну, Катерина, як спортсменка, вона дуже класно виступає на серйозних турнірах, ну, рівня там Європа, світ, і ми бачимо її чудовий результат Європи і світ. В неї є певна система підготовки і підводу до цих змагань. І враховуючи, що наступний у нас турнір Європа, а потім всесвітні ігри, на які вона кваліфікувалася, то, ну, я думаю, що цей турнір більше можна розглядати як підготовчий етап до і, ну, напрацювання над певними моментами до наступних її дуже важливих етапів в її кар'єрі, так, Європи і всесвітні ігри. От, тому, в принципі, взагалі задоволені її роботою? Так, я вважаю, що, ну, вона була класна на тренуваннях. Кажу, вона змотивована, заряджена? Да, вона змотивована, вона заряджена, вона абсолютно професійно працювала. Ми всі розуміємо, що тут є такий певний момент. Взагалі 50-ка виявилася такою трошки
ну як сенсаційною чи що, ну фактично там з групи не вийшло дуже багато лідерів, навіть з групи не повиходила, в тому числі і чемпіонка світу діяча Нім Кені, вона теж не вийшла з групи. От, і... Бач, тут різні фактори є. Да, різні є фактори. В них вроді і війни немає. Що да, але все одно, ну, скажімо так, багато спортсменів. Ну, рівень конкуренції в 50 кілограм, він досить непоганий зараз на сьогоднішній момент. Ну, професійно добре готується і будемо від неї так. Чекати результату так, на Європі і на всесвітніх. Основний ігри. Акцент, так розумію, що всесвітні і вона, і тренер, це всесвітні ігри так. Для багатьох, тому так, будемо так. До того йти. Юлія Палашевська. Да. 71-й номер світового рейтингу. Представляє місто Одесу. Для неї це друга чи, можливо, третя прем'єр-ліга. В 50-ті точно перша. До цього вона, якщо не помиляюся, в 55-ті виступила на одній чи двох. Тому ми, ну я теж розумію, що тут є певний психологічний момент. Він досить важливий. Хоча вона дуже серйозно відповідально підійшла до тренування, з нею спілкувався. Фактично 10 тренувань на тиждень протягом довгого часу. Трошки, можливо, не задалося, трошки, можливо, не зайшло. Мені важко аналізувати бої, тому що її секундував Олександр Тонкошкур. Uh-huh. Відповідно, і вони всі йшли паралельно. Тому uh-huh. Я не бачив її. Да, я не бачив її бої вживу, щоб дати аналіз. А взагалі по результатах аналіз. Скільки вона виграла? По результатах вона один бій програла, а один бій закінчила в нічию. Uh-huh. І ще одна є в нас представниця Василенко. Так. Ольга, 83-й номер uh-huh. світового рейтингу. Я так розумію, вона представниця Києва. Так. Да, тобто вона з вашого клубу. Да. В неї ситуація... Молоденька зовсім да. спортсменка. Відповідно, вона, по-перше, зовсім молодша спортсменка, і для неї це досить... Хоча в неї так були непогані більш-менш результати там, по юніорах періодично. Але це для неї ще теж такий новий турнір, умовно кажучи. Я як там особистий тренер можу сказати, що для неї дуже важлива системна підготовка, дуже важлива. Цього в неї фактично не було. Всі результати, які вона до цього показувала, це був лише тоді вони були, коли вона тренувалася довго, системно і постійно. Але вона вимушена була виїхати з Києва, вона жила там в селі під Києвом. І вона тільки буквально декілька тижнів тому приїхала до Львова і вже в вашому Антон Володимирович клубі там трошки, ну хоча б там декілька тижнів потренувалася, але ну, мало, і це було видно. Це було видно, вона програла свої бої, вона, ну скажімо. Ну мені так, здається, що для неї ще поки що, чисто навіть психологічно, поки що цей рівень заскладний для неї. Так. Якщо Юля Полишевська, наприклад, вона вже такий от, ну, і 21 рік. Ну і вже перехід, це вже така спортсменка, яка вже і медалі мала із молодіжних чемпіонатів. Тобто для неї ці чемпіонати ще на часі, то все-таки для вас, для Олі, я думаю, що поки що ще їй так треба трошечки наїздитись для того, щоб наїстись того всього і тих емоцій, щоб відчути. Далі ми переходимо до наступної категорії, до 55 кілограм. Там в нас медалі є. Найменша категорія, де були представлені, в принципі, наші спортсмени. Там всього 20 чоловік було в тій категорії. Представляє цю категорію срібна призерка Олімпійських ігор Анжеліка Терлюга. Здобуває вона золото, як на мене, досить впевнено. Що от про неї можеш сказати пару слів? Наскільки вона готова, наскільки вона заряджена зараз? Ну, однозначно заряджена. Анжеліка завжди б'ється дуже емоційно і заряджена. Позитивно емоційно, я маю на увазі. Так? В неї дуже харизматичні бої. Цей турнір не був виключенням. Вона впевнено почуває себе на татамі саме як лідер категорії. Вона і б'ється як лідер категорії. Це видно по манері бою. Навіть якщо, ну от як фінальний бій, так він був в нічию, проведений проти, ну скажімо так, достатньо серйозної суперниці, так, з Туреччини. Він закінчився 0-0, але з однозначним хантеєм, тому що її перевага на татамі, от і психологічна. І, ну, і всі інші там критерії, мовно, хантею, да, там тактична, технічна, вона була беззаперечна. Ну так, да, для неї психологічні аспекти дуже важливі, да. Я її тобто, дуже довго знаю. Так, тому... да. Все було якби добре. В неї була її основна суперниця на цьому турнірі теж була. Болгарка, так, олімпійська чемпіонка Горанова, але її вибила італійська спортсменка, яку потім достатньо впевнено подолала Анжеліка з рахунком 3-0, якщо я не помиляюся. Анжеліка, Оля, скажи мені ще такий от момент. Я розмовляв вчора з Анітою Серегіною, і вона мені говорила такий момент. Вона от з тою новою системою прем'єр-ліг, там де от група і так далі, і там система жеребкування дуже досить цікава. Якщо ти там лідер світового рейтингу, умовно кажучи, то тобі попадаються в підгрупі такі спортсмени, ну скажімо так, не дуже сильні, не топчики. Да? А от якщо ти якраз не топчик, то от якраз ти от в таку різку попадаєш. Да.
От, і, ну, чи дійсно воно так, чи воно по всіх категоріях видно така тенденція? Дійсно. Чи це спостереження просто окремих людей? Угу. Якщо ти не топчик, да, умовно кажучи, і ну, не сильний спортсмен, тобі теж може зайти більш-менш непогана сітка. Не завжди є, ну, умовно кажучи, усюди лідери. Але з лідерами дійсно, я можу так сказати, що в групі лідерам було трошки простіше працювати. Ну, ну, все одно півфінал-фінал, ти да, все одно але, виходиш на топ. Навіть на чвертьфінал вже навіть може вийти. Да. Навіть в чвертьфіналі ти можеш вийти вже топ на топ, зрозуміло. Тому що якщо всі топи реалізуються, вони все одно, вісімка складеться з саме з топових спортсменів. Я б сказав так, ну, от, з точки зору групового так, турніру, що ну, от, групове таке коло, воно... досить в чомусь має великі переваги для новачків, тому що раніше вони ну, часто попадаючи навіть на середнього спортсмена, відповідно програвали, і вони з'їздили. Ну так не зрозуміло, що і тут. Тут вони все одно мають, як правило, три поєдинки, і це, в принципі, досить класно. Для середнього спортсмена, можливо, є вже певні якісь нюанси, так? Тому що, умовно кажучи, він може в групі попасти на лідера рейтингу, на чемпіона, ну, абсолютного. І по старій системі це 100% там втішні бої, і він може дійти до бронзи, а тут він просто не вийде з групи і крапка. Ну, да. І ну, для да. нього все ну, закінчилося. Ну, да. Ну, цікава система, але мені здається, що вона ще не зовсім повна. І можливо, треба мені... якось продумувати. Майбутнього я щось в цій системі не особливо бачу, але то таке. Там... Можливо, люди... який сенс виводити двох людей з таких груп? Подивимося. Це дає певні, тут, да, певні моменти страховочні. Добре. Анжеліку ми вітаємо з золотом. Дуже так. Хороший, класний результат. Дуже і класний. Ми від неї чекаємо і хороших результатів на чемпіонаті Європи, та, і всесвітні ігри. І я по ній бачу зараз, що вона глибоко змотивована зараз в тому всьому. І дай Бог, щоб в неї все вийшло і все вийшло. Далі. Наступна категорія в нас мінус 61. Це 23 учасника. Представляло в нас тут два спортсмена. Два, в принципі, медаліста. Це другий номер світового рейтингу Аніта Серьогіна і 19-й номер світового рейтингу Діана Шостак. Аніта Серьогіна в нас представниця Одеси, Діана Шостак представниця Львова. Говоримо спочатку про Аніту. Скажу тобі от свою думку, я переглядав пару її поєдинків, ну, думаю, що дала психологічно вона за рахунок ще того, що вона стала просто фізично сильнішою. Зараз вона то, що їй не хватало, я, до речі, з нею про це говорив колись давно. От, її зараз додали. І от я от Аніту вважаю таким от універсальним зараз спортсменом, таким, на якого треба рівнятись багатьом. Та, тому що вона насправді умнічка, і це і фізика, це і ментально, це і техніка з тактикою, та, ну, там все складено в один момент. І взагалі, я, якщо чесно, від неї чекав на чемпіонаті світу золото однозначно. Ну, то якийсь от моментик неї такий був, де вона просто загубила концентрацію, ну, але я думаю, що виправиться. Попереду, да, чемпіонат Європи попереду, і ще один її перемогти якраз нормально всесвітні. Так що, я думаю, це. От, що ти от, взагалі, як тренер збірної, про цю спортсменку скажеш і про її поєдинки? З приводу поєдинків в цілому сходна ситуація, тому що Аніта і Діана билися паралельно на двох татамі, ще й вони паралельно билися фактично до кінця, тому що і та билися в фіналах просто в золотому і в бронзовому. Тому повністю вживу я бачив лише фінальний поєдинок Аніти. Щодо спортсменки, я вважаю, що дійсно це найбільш психологічно стійкий спортсмен, який здатен витримувати психологічне навантаження навіть в поєдинку, який не дуже складається на її користь. Це дуже важливий момент, який допомагає ламати, ну, скажімо так, поєдинки, які програються по ходу бою і вигравати їх наприкінці. Фінальний бій, до речі, був один з таких, ну, дуже розумна казашка, яка змогла забрати перший бал і отримати цю перевагу, ну, не тільки в балах, але ми, ну, розуміємо в плані карте, і тактичну перевагу, маючи перший бал, ти зовсім по-іншому можеш вже працювати, і, ну, супротивник вимушений працювати вже, умовно кажучи, під тебе. Дійсно, вона є найбільш ну, грамотною спортсменкою. Вона завжди знає, що робити на татамі. От, чесно кажучи, дивлячись на її бої, в мене завжди от перше таке слово, можливо, ну, не зовсім так для карате. Порядок. В неї нема сумбуру. В неї нема сумбуру, в неї немає метушні якоїсь. Відчуття міри да, у всьому. Там, да, вона, в неї завжди от, в поєдинку все розкладене по своїх місцях. Навіть якщо він складається на її користь. Вона не починає метушитися, вона не починає панікувати, в неї от, все чітко виважено. Знаєш, я то не забуваю, то завжди, завжди в моїй голові, в моїй пам'яті, в мене бабуся
була прабабуся моя, то вона завжди говорила, вона така висококультурна така дама була, завжди говорила, що культурна людина – це та людина, в якої є відчуття міри у всьому. От Аніта мені якраз таку людину нагадує, отут дуже важливо, що відчуття міри у всьому. Що сказати, що зробити, прагматично провести це. Якщо один ноль поєдинок, значить 1-0. Якщо хантей, то впевнений хантей. Тобто, ну, тут тільки от, ну, аплодисменти і все так, як вона дійсно працює. Ми вітаємо з цим золотом і чекаємо від неї наступних звитяг. Більш молода, але дуже перспективна Діана Шостак, яка так само здобуває там бронзу, так само спортсменка феноменальних, скажімо так, фізичних даних. Ну, єдине, що ще поки що на тому рівні, що і мені здається, що психології чуть не вистачає, але це вже якби друга підряд медаль з прем'єр-ліги. Системний результат. Так. Ну і скажімо відверто, це не її категорія. Історично так склалося, що вона в 61, взагалі вона в 55, і вона мріє 55. Я думаю, що вона все-таки того і доб'ється, тому от що можу сказати про неї? Ну, скажімо так, Діану мені трошки простіше зробити такий аналіз, тому що я її вивожу, ну, виводив на цьому турнірі, і в принципі виводив до цього, ще починаючи там з молодіжного світу. От. Тому що не хватає? Мені навіть простіше з нею працювати, тому що, ну, вона звикла, умовно кажучи, чути, що їй кажуть, а я, ну, звик її відчувати в роботі. Скажімо так, групу вона пройшла досить впевнено. Вона дуже впевнено пройшла насправді групу, так. Хоча з турчанкою вона розійшлася лише в один бал, але це, ну, реально топ-спортсмен. Ну, дуже класний спортсмен і відомий, і вона її дуже впевнено вибила. Скажімо так, то більше турчанка, ну, закинула там япон, який, ну, скажімо так, більш-менш плюс-мінус випадковий, можна сказати, а там було дуже впевнені набрані бали, вона контролювала бій постійно з першої до останньої секунди. І це важливий момент. Стиковочний бій потім в четвертій фіналу з еквадоркою теж пройшов достатньо впевнено, хоча досить напружено, тому що еквадорка така спортсменка, дуже гарна реваншистка. Ми дивилися її бій в групі, коли вона програвала 6-0 і виграла 10-8. Тому, в принципі, тут, ну, ми не розслаблялися до останньої секунди, ми розуміли, що все може змінитися. Але нічого не змінилося, так само 6-1, якщо не помиляюся, закінчився той бій з еквадоркою. Казашка, ну, один з моментів казашки, молода теж спортсменка, теж дуже амбіційна. До неї ще ні в кого нема ключику, бо ніхто особливо не знав, як вона працює. Можливо, один з моментів на цьому ми трошки віддали цей перший бал, коли, ну, на коронці. А чуть повезло. Діані найде коронці на цьому кізамі. Там зробила вона дуже класно, там відтяжкою повернення балу. От. Але, в принципі, ми закінчили 5-4, просто, ну, от ми трошки, ну, фактично трошки не дожали оцей останній момент. Бій був дуже напружений до останньої секунди, ми і вигравали, і вигравали, і знову програвали там по балах. Ну, плотний бій, гідна суперниця. Я дійсно вважаю, що наступного разу ми маємо вже перемагати цю суперницю. Напружений фінальний бій за медаль, але так само, ну, непроста італійка. Італійці, в принципі, погано набувають. Італійці, так, вони всі мають класи дуже. Вони тут це підтвердили, якщо я так не помиляюся, вони перші зараз були на цьому турнірі в неофіційному заліку. Угу. Їх було дуже багато фіналів, хоча багато і програних, але дуже багато було фіналів. От, і... Ну, Діані, от, знаєш, от я за нею спостерігаю, от вона от вже на багатьох турнірах. Uh-huh. От вона от перший бій починає, навіть вперше може бути і в неї топ-топ-топ взагалі спортсмен. Да? Yeah. Вона нащолкає їх, вона так от з першого бою дуже впевнено починає, а потім вже наприкінці півфіналу вона чуть підздувається з цей. Мені здається, чуть їй десь такої психологічної витривалості може чуть не вистачає. Ну, але теж думаю, що... Хоча перед боями, ну, ми завжди спілкуємося, налаштовуємося, в неї все нормально. Ну, вона в тому плані, так. Не пливе, так. Вітаємо її, вітаємо і з бронзою, і думаємо, що це не останній її звитяга. Чемпіонка з кадетів, так що тут... Я думаю, що все в неї добре складеться. Наступна категорія, в нас дві учасниці було, категорія мінус 68 кілограм жінки, тут 23 учасника в даній категорії, представляло дві спортсменки, Мельник Галина, шостий номер світового рейтингу, і Еля, яка 19-й номер світового рейтингу. Говоримо спочатку про Галину, яка здобула бронзову нагороду. Що по Галі, як взагалі розвивався її, скажімо, її успіх, шлях і так далі? Що по ній можеш сказати? Класно виступила, так само професійно. Галя теж
впевнено домінує на татамі, вона теж достатньо такий зараз в позитивному плані емоційний спортсмен, який б'ється так, щоб судді, скажімо так, хотіли віддавати їй бал. Ну, ми розуміємо, про що ми говоримо, таким терміном, скажімо так, назву. Тобто вона виглядає ярко, вона б'є, вона активна, вона пресінгує, вона працює від рук, від ніг. Ну, всі бої яркі і нормальні. І що добре, що вона може переключатись. Ну, вона класно б'є ногами, це ми всі знаємо, але вона може переключатися, якщо не йде бій. І це дуже важливо для спортсмена, так, щоб він не циклився на якійсь своїй одній техніці. А по ходу бою міг перебудуватися, якщо супротивник ефективно їй протидіє. Так само в неї впевнений вихід з групи. Вже не перший раз чвертьфінал з нашою ж українкою. З Елією це вже не перший раз вони зустрічаються в чвертьфіналах, виграючи свою групу. І, на жаль, програний бій, дуже на тонкому програний бій з рахунком 3-2 по Хантею за вихід в фінал першого номеру світового рейтингу. Так, і, да, з Зарецькою. Да, і чемпіонки і світу. Да. От, часто вони зустрічаються. Вони часто зустрічаються. Якщо в Еміратах все ж таки Зарецька вигравала досить впевнено, насправді тоді там був рахунок. Було видно, що вона там перемагала в Еміратах, то тут про це не можна так сказати. Абсолютно рівний бій. Як і Хантей, який розійшовся 3-2. Я думаю, що в Галі ще буде і час. Так, я теж впевнений. Цей бій був класний, вона відчувала суперницю в цей раз. Так. Хороший поєдинок був і за бронзу так само. Да, за бронзу так само, да. Дуже гарний поєдинок. Вітаємо і з бронзовою нагородою. І так. Я так думаю, зараз треба дуже, дуже хорошо підготуватись до всесвітніх ігор. Нагадую для всіх, що в Україні є 6 аж ліцензій на всесвітні ігри. Це, я думаю, що це країна-лідер по ліцензіях. Далі в тій самій категорії була Еля, яка так само досить впевнено пройшла групу. Вона вже майже всіх суперників виграє в тій категорії. Топових майже всіх. Єдине, що це моя думка того, що в принципі Елі з її, скажімо, там потужністю і комплекцією, і можна себе попробувати і в плюсовій категорії, але це вирішувати її тренеру, скажімо так. Угу. Тому що можеш про неї сказати? Тому що, як на мене, вона з, скажімо, якщо брати з резервного складу національної збірної команди, з того другого складу, скажімо, не з основного, вона найграмотніша, напевно. Так. Молода спортсменка, яка тільки зайшла в цьому році в дорослі категорії і зайшла дуже ефектно. Кожна прем'єрка, якийсь мінімальний результат. Так. Вона завжди виходить з групи, завжди. В неї немає такого моменту, щоб вона не вийшла з групи. Вона билася з топовими спортсменками, і швейцаркою, і австрійкою, і виграє в них. Хоча, здавалося б, досвід тих спортсменок мав бути на їхньому боці. Вона б'ється впевнено, вона знає, що вона робить на татамі, вона також не панікує, не горить. На самому татамі це добре. Я вважаю, що один з таких моментів, які вона ще трошки має перерости, це вона дуже близько приймає, скажімо так, невдачі. А наш такий спорт, коли це може бути завжди. І вона трошки циклиться на цьому, особливо зразу там. Вона якийсь степень відповідальності дуже високий. Так, вона дуже відповідальна, і це її трошки... Це заважає. Я намагаюся з нею говорити саме про цей момент, щоб вона розуміла, що все попереду. Там ще питання просто в самому тренері, тому я б дуже плотно, скажімо, там, приймаю участь в їхній підготовці і так далі. Тут питання в тому, що дійсно Толік такий тренер, що він дійсно для них робить все. Але він не перевантажує їх відповідальністю. Ні, навіть не він, напевно, тому що він досить він розуміє ситуацію. Я думаю, вони самі, як йому віддачу і йому, скажімо, подяку в того, що він для них робить, вони трошечки є такий цей момент. Іноді треба просто розслабитися, відпустити, і я думаю, але що... Але це класно, насправді в неї лишилася тільки одна суперниця, це, собственно, Галя, яку вона не може пройти, думаю, в тому числі і психологічно. А взагалі вже є повний склад національної команди? Ми ще допрацюємо, фактично вже є. Але він скоро вже буде. Так, буквально день-два. Добре. Наступна категорія в нас плюс 68 кілограм, там в нас мало виступати Анастасія Степашко, але по причинах того, що зараз відбувається в нашій країні, не змогла спортсменка прийняти участь в цьому. На жаль, не змогла, хоча це планувалося буквально за 2 дні, там з певних обставин, там вона не змогла виїхати з Одеси, і
ну, не змогла прийняти участь у змаганнях. Переходимо до чоловічої категорії. В чоловічих категоріях у нас, окрім, скажімо, ну, можемо говорити об'єктивно, що в нас трошечки слабші там результати, да? Але в нас одно є, скажімо, ті спортсмени, такі стовби, які дійсно завжди показують свій результат. Ну, як бачимо по цьому турніру, може і не завжди, але є в нас і олімпійські призери і так далі в тій категорії. Тобто, взагалі є багато перспективних дуже цих, але я хочу просто зауважити для всіх і сказати це, що чоловічі і жіночі спорт – це, в принципі, два різних, взагалі, дві різних планети. І, кажу, в мене дід був майстером спорту міжнародного класу по боротьбі, і така історія дуже це. Він мені завжди казав, хочеш швидкий результат – вибери тяжку дівчину або легку дівчину. Хочеш промахати все життя – вибери хлопця середнього віса. Так само, як жіночі середньовагові категорії, вони так само дуже складні. Наприклад, мінус 61 кілограм, яку я вважаю, що це сам найпотужніша категорія. Та мінус 68, тобто це такі дуже серйозні категорії жіночі. Ну і чоловічі, наприклад, там 67, 75, мінус 74, це теж ті категорії, які це. Хоча, ну, теж, попробуй 60-ку і 84 виграй. Рівень конкуренції просто трошечки інший. Виступав у нас в категорії молодий спортсмен, який представляє Одеський регіон. Це Ярослав Федоров, він 30-й номер світового рейтингу. В категорії було 25 учасників, і він показав 5-й результат. Ну, це круто? Це дуже круто. Це перший, якщо я не помиляюся, перший наш фінал прем'єр-ліги в КТА. Він був абсолютно, йому він був якраз варіант, про який ми от ми казали, да, новачок, який попав в нелегку групу, і тому для всіх абсолютно, ну, ми, ну, визнаємо це, для мене, для Олександра, думаю, навіть для нього був абсолютно дуже приємний, ну, такий, так, несподіванка, що він, в принципі, вийшов з групи. Ну, міг він бронзу взяти? Отак чисто? Ні. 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 Да? Бронзу ще не міг, да. Перевага, ну, турецького спортсмена була однозначною. Ну, там просто самим іміджем, напевно, да, там своє. Ну, в цілому, це да? Сильний спортсмен. Сильний спортсмен з Туреччини, так. Він, але Ярослав вийшов з групи, він вибив швейцарця, який був п'ятий на чемпіонаті світу серед дорослих в групі. Він пройшов японця, думаю, це взагалі перший спортсмен, який пройшов японця. Український, так, теж японський спортсмен. Ну, в ката ми маємо, да, на увазі, ката, зараз ката, за ката. Ми ж кажемо про ката, так. Да. Це був, ну, в його групі був японець. Ну, так, не топове, але це все, ну, Японія в ката – це завжди левел. Ну, вони приїжджали в п'ятьох і в п'ятьох заходили в п'ятірку, ну, тому та, це та, завжди та. Левел. От, він вийшов в 1/4, там він бився проти турка, топового спортсмена, який, ну, дуже відомий, скажімо так, медаліст, чемпіон. Ну, звісно, той виграв чвертьфінал і потім виграв півфінал у іншого турецького спортсмена, зайшов в фінал. Ну і ми з такою потім за бронзу билися знов-таки з цим турецьким спортсменом. От, ну, з тим, що сильніший. Тим, що слабший. Ага. Да. Більш сильніший турок він в фіналі був. Да. Він, да, це постійний фіналіст, условно, таких турнірів, тому там, там все, ну, зрозуміло. Скажу тобі чесно, отак от відверто. Я раніше дуже скептично відносився до цього виду програми. Після одного моменту. Був один момент в моєму житті. Ми готували команду до чемпіонату Європи минулого року. Здається, ми в Чорногорії ми були. Перед Хорватією. Uh-huh. Досить успішний у нас тоді був в Хорватії чемпіонат Європи. І я побачив, як тренує Ярослава. Побачив, як Саша Танкашкур його тренує. Я раніше просто, ну, чому я скептично відносився? Бо я, ну, я не розумів, за рахунок чого ми маємо там вигравати. Ну, то, як вони тренуються, який підхід в нього є, і як він його, власне, тренує, ну, ти знаєш, я після того... Трошки повірив. Я признав, так. Да. Я признав і повірив, що це може бути, ну, але це величезний плюс Олександру Танкашкуру за його вміння. Ну, так, да, що він вклався, да, ну, і працює над цим. Я думаю, що мало в нас тренерів, які вміють готувати і в ката, і в коміте на такому рівні, так, в Україні. Так, я так. Думаю, що він один-єдиний такий в нас. Насправді, так. Добре, до наступної категорії, не будемо сильно хвалити Сашу Танкашкура. Переходимо до наступної категорії, мінус 60 кілограм. У нас в тій категорії був один спортсмен, який виступав під українським прапором. Це був Філіпов Нікіта, 23-й номер світового рейтингу, і 28 чоловік було в категорії.
Молодий, хороший, класний, перспективний спортсмен. Тим більше, нещодавно він, скажімо, показував якісь результати, але, ну, як на мене, досить грамотно працює. Що можеш про нього сказати? Він дійсно дуже грамотний спортсмен. З його, ну, сильних боків я вважаю те, що він досить теж впевнено веде бій, він може витримувати пресінг, він може відіграватися досить ефективно. В нього добрий і гарний арсенал, який він використовує. Да, немало важливо, до речі. Да. Багато хто спортсменів цього не розуміє, да, що справді одним ударом тяжко не виграєш. Да. Перший бій в нього був проти йорданського супротивника, спортсмена, теж сильний досвідчений спортсмен з Йорданії. І насправді ми вигравали майже до останніх там 15 секунд, якщо я не помиляюся, ясно, що там не дуже слідкуєш, там прямо секунду в секунду. Ну, до останнього ми вигравали, ми вели 2-2 по сеншу, але от кінцівка трошки вона не задалася. Можливо, дійсно один з моментів, якому йому трошки не вистачає, це впевнене закінчення поєдинку, коли він виграє. Саме коли він виграє. Uh-huh. Тому що якщо він програє, він завжди впевнено. Він б'ється до останньої секунди і він може виграти на немаловажний, теж дуже важливий момент, що спортсмен може виграти на останніх секундах. Він, ну, дожимає супротивника. Але тут, ну, був момент, ми вигравали, і от, скажімо так, він втримував цю перевагу протягом усього бою, але останні моменти бою він не зміг втримати. Uh-huh. От, другий спортсмен був з Марокко, так само досить сильний спортсмен. Його теж не вдалося пройти. Ну, стандартна марокканська, ну, тема, там швидкий кізамі, швидкі ноги. Угу. І перевага в зрості, ну, вона тут вдалася. Да, вона тут вдалася, знаки. От, третій бій я, на жаль, не бачив, тому що там з певних причин вимушений був просекундувати там другого українського спортсмена. Угу. От, на якого не зміг вийти там Олександр. Тому, але третій бій, знаю, Нікіта виграв 1-0. Ну, ясно, що це... З групи він не виходить. Да, з групи він не виходить, програє, так. Перспективний, хороший хлопчина, я думаю, що у нас це як. Єдине, що для багатьох, от я так само зауважую той момент, що у нас зараз в карате дуже важлива антропометрія. В нас, якщо довгі руки, довгі ноги, все, ти вже, ну, плюс. Це величезний плюс. Це величезний плюс, так. Да. Маленьких з короткими зараз це взагалі та антропометрія. Ну, маленькі, короткі фактично повністю обмежує твою тактику, насправді. Вона вже обмежує тактику до певних стандартів, до яких, ну, можна підготуватися. 67 кілограм. Ігнат Пак, 24 номер світового рейтингу, 24 людини в нього було в категорії. Що можеш сказати про нього? В нього було два поєдинки. Він, ну, Ігнат дуже спортсмен, який має також дуже класний арсенал, який дуже класно готується насправді до турнірів. Да? Ми знаємо, що на тренуваннях він завжди там перший, умовно кажучи, підготовлених, так? Він класно... На тренуваннях він, в мене завжди, коли я працював зі збірною, ну, на тренуваннях він виглядав найкраще. Медаліст, так. Да. Ну, на тренуваннях він виглядає завжди як людина, яка має забрати своє. Але, на жаль, поки що він це не може. Він навіть мені вже це казав, що там коуч, коли я вже заберу. Але я впевнений, що він має забрати свій результат, тому що стільки, скільки він віддає тренуванням, і стільки, скільки от Ігнат віддає спорту, він має реалізуватися. Ну, я в це дуже вірю, я вважаю, що він на своєму місці. Він просто, знаєш, от мені здається, там чисто психологічна проблема в тому, що він даже не, ну, він вроді би готується, але він не може сконцентруватися на самому собі. Да? От він завжди переживає за Аніту, там, за Валеру чи Батаря, за Нікіту. Він за всіх відпереживає, а потім виходить, типу, ну, якби там емоційно спустошений. Мені здається, що тут треба трошки егоїстом бути в тому. Дуже добре, що він виходить хоч на початку, да? Да, ну, але він, 67-ка, ну, да. Ну, але він класний, він дійсно це який дуже хороший спортсмен. Я думаю, що результат він мусить він свій. Він так само тактично грамотний достатньо, дійсно тактично грамотний, він бачить бій, він розуміє, що робити в тому бої. От... Але ті величезні знання йому іноді заважають. Іноді так, треба бути так само, інколи голова перегружається, треба бути інколи простіше, скажімо. Чесно кажучи, про нього говорю одне, що, ну, не знаю, як складеться його там кар'єра з спортсмена, но тренер він буде. Тренер він буде класний, просто ідеальний. Так що це, ну, дай Бог йому, тому що дійсно стільки віддається спорту, треба йому результат показати. Да, він провів два поєдинки, він провів перший бій проти марокканця. Так само
спортсмена з дуже класними даними, класна антропометрія, блискавична швидкість і гарне відчуття моменту. Тобто, фактично, ми програли на кізамі Цукі, так? Ну, 5 кізамі, які той пробив, хоча ми розуміли вже після першого, робить, да, що він це робить, але реально от контрміри, які ми зробили протягом бою, намагалися зробити, вони все одно ну, не дуже ефективні з'ясувалися. Дійсно, марокканець був феноменальний по швидкості і відчуттю моменту. І ще ця антропометрія, там пів метра, там, півтора рука метра руки, да, ну, це важко було щось зробити. Другий спортсмен був з Азербайджану, там вже Ігнат переміг. Ну, скажімо, він теж два бої, да, провів? Да, да, да. Угу. Тобто там він переміг, один виграєш, один програш. Да, да, да. 75 кілограм, бронзовий призер Олімпійських ігор Станіслав Горуна, другий номер світового рейтингу в категорії 27 чоловік. І ще Україну в нас представляв заплітний Андрій, 36 номер світового рейтингу, який і здобув бронзову нагороду. Дуже важливо для нього. Угу. Говоримо спочатку про Станіслава. Що, угу, як виступ? Стас – це спортсмен, який вже виграв там майже все, що міг виграти насправді. Так? Ну, так, не вдалося здобути олімпійське золото, але зараз про нього вже питання іномовно. Найближчий час там точно не стоїть про наступну Олімпіаду. А якщо роздивлятися всесвітні ігри, світ, там європейські ігри, він усюди вже реалізований. Реалізована людина, тому, скажімо так, він б'ється дуже ефектно. І це завжди, ну, я вважаю, що це дуже важливо, тому що неефектному спортсмену дуже важко перемогти. Ну, насправді. Спортсмен має бути креативний і ефективний, але ефектність поєдинку вона завжди відіграє. Да? Ну, Стас це може... модель такого сучасного, ну, да, спортсмена. Ну, так, кажучи, Стас може програти в першому бою, але все одно його бій буде там в усіх пабліках, тому що він буде один з найяскравіших у будь-якому випадку. Перший бій, ну, трохи в цьому і не склався, ну, скажімо так, в нього був, ну як на мене, не дуже сильний супротивник, але який саме через це, ну, дуже, скажімо так, він і боявся йти вперед, він не вівся практично ні на що, саме тому, що він боявся йти вперед. Старший майже зразу заробив досить жорсткий контакт на ньому. От, а кінцівка бою, ну, так само, вона трошки там не склалася, умовно кажучи, він там Стас пропустив бал і не зміг його відіграти, хоча був активний пресинг, як завжди, в нього до останньої секунди. Що, трохи перемудрив? От, десь трошки, ну, можливо, десь трошки так. Думаю, що один з моментів там трошки суддівства, можливо, треба було все ж таки спортсмена з Еміратів, ну, наказувати за відхилення від бою на останніх секундах. Ну, він же дуже явно, мовно, бігав і в'язав цей бій. Як правило, в подібних поєдинках все ж таки раніше дають супротивнику. А то залежить від судді. Так, да, це дуже залежить від судді. Ну, скажімо так, тут бій склався так, що на ця кінцівка вона скомкалася і результату не було. Другий бій він виграв, але він не вийшов з групи, хоча спочатку ми думали, що це можливо, але цього не було. Угу. От, тому, на жаль, подальший бій. Будемо чекати Європу, да, Європу і всесвітні ігри. Да, і більш прагматичні десь поєдинки, мені здається, трошечки да, треба да. Більш прагматики туди додати. Да, більш прагматики. Заплідний Андрій. Спортсмен, так. Та, заплідний Андрій, 36-й номер світового рейтингу. Здобуває бронзу. Хоча я кажу, я дивився по самому поєдинку іменно бронзового його фіналу. Ну, він і потім з ним розмовляв про це. Ну, він такий зажатий був просто шалено. І, да, чесно кажучи, по бою не виглядало, що він його мав би виграти. Да? Угу. В кінці, я так думаю, більше там, напевно, не згорів Андрій, да, а просто італієць наробив там, да, помилок, да, дуже багато. Ну, але дуже класно, що це на нашу користь, звісно, спрацювало. Ну, але взагалі я не бачив поєдинків його попередніх, але мені говорили, що досить впевнено він їх провів. Так, він йшов досить впевнено. Я теж вів його протягом турніру, тому що вони зі Стасом билися на одному татамі. От. І знов-таки, один з моментів, ну, як для мене Андрія, він досить холоднокровний спортсмен. Можливо, ну, скажімо так, він здатен тримати бій під контролем, особливо, який не дуже гарно для нього складається. Ще рік тому в нього була, як на мене, основна проблема, що бій, який він, як правило, вигравав, він теж дуже горів останні 10-15 секунд. Він постійно там, ну, в'язався в бій, вибігав йому. Трошки помилок робив, да, так. Десь там він міг отримувати хансок, але стандартно отримував хансок Учуй. Але тепер навпаки. Да, стандартно отримує хансок Учуй, отримував. І це було, ну, от завжди його таке слабе місце. От зараз не можна сказати, коли він бився цього разу, в групі він постійно мав перевагу в балах.
Але він постійно бився до кінця. Ефективно, чітко, він так само дисциплінований спортсмен. Десь, ну, дуже-дуже далеко, але десь потроху от він наближається, можливо, до Аніти в перспективі. От саме по дисципліні на татамі. Угу. Він розуміє, що робити, і він слухає, що робити. Тобто з ним це добре важливо, працювати, да, з ним добре працювати, так. Він реалізовує те, що йому можна сказати. Ні, навіть не ті, які слухають. Слухають, напевно, більшість, да, майже, да, всі. Ті, які хто чують, може це зробити. Да, чи які чують. Да. Це чують. Дуже велика різниця, слухати і чути, так. Ну, тому групу він виграв впевнено. Ну, і трудовий, звичайно, такий, да, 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 скажімо. Да, він так само, він готувався до, ну, постійно, серйозно, дуже підійшов серйозно до цього турніру, тому і отримав цей результат. В результаті цього серйозного підходу. У нас фактично серйозно тільки могли готуватись тільки з західній області, да, скажімо, да, так. Да, ну. Да, да. Вихід в фінал італієць трошки його переграв. От, ми приблизно розуміли, як буде працювати італієць, і насправді, ну, змогли обробити його роботу протягом більшої частини бою, але десь ми не змогли. Ну, бій склався так само, як і бронзовий фінал, подібно. Просто більш досвідчений італієць не злив кінцівку, ну, ми кажучи, не, бою. Не, зміг нейтралізувати нас в кінці. Угу. От, бронзовий фінал так само. Ми ще коли виходили, я сказав Андрію, що головне, якщо бій складеться так, що він буде програвати бал, то найголовніше, що він має зробити, це оцю свою холоднокровність зберегти до останньої секунди, тому що, ну, не знаю, я йому зразу сказав, що якщо італієць буде вигравати, він попливе останні 15 секунд, і це буде момент, щоб взяти той бал. Ну, і так, реально так і було. Вони за 7 секунд зробили їх Ансукучу і спалили карту, вони, ну, посипалися в Самбур. Ні, там просто вони просто віддали. Да, італієць посипався в Самбур гарний. Але це на нашу користь. І добре, що Андрій, ну, зміг вицепити цей момент і от, ну, в 0-0. Фактично забрати той останній бал. Хороший хлопчина, я так, да, бачу, що він, ну, і травма в нього трошки була, да, і ефективно. Да, відновився. Я так думаю, що для команди. Саме основне, що, да, він от в медальних поєдинках трошки не зажимався. Да. Якщо от він, ну, от вийде, йому буде пейбл, що група, угу, що медальний поєдинок, тоді я думаю, що результат буде завжди хороший, угу, в нього. Наступна категорія – мінус 84 кілограми. Представляли у нас два спортсмена. Тарашенко Андрій – 27-й номер світового рейтингу. І Цимбал Константин – 58-й номер світового рейтингу. Що можеш сказати, ти більше, ти ще й особистий тренер, да, про результати цих двох спортсменів? Проблема обох спортсменів була базова в підготовці. Ну, згідно з теперішніх обставин. Тобто Андрій, він взагалі готувався рівно одне тренування з Фуджейри. Вони приїхали з Фуджейри, зразу почалася війна, він сам з Ірпеня. Тому навіть коли от він приїхав тільки в неділю до Львова, провів одне тренування в понеділок разом з Юніоном. Він їхав взагалі без нічого, в нього не було ні кімоно, ні екіпіровки, все це йому давали вже там на місці. Він виступав більше на, ну, зарядженості, скажімо так, ну і на якомусь досвіді попередньому. Ну, пару поєдинків там. Да, він класно вийшов з групи, в нього, ну, не можна сказати, що була легка група, він класно вийшов з групи, 7-0 Норвегія і 5-0 азербайджанець, п'ятий світовому рейтингу. Тобто там він дуже впевнено побився. Чвертьфінал він програв 4-3 італійцю. І італієць, на жаль, 1-0 поступився майбутньому чемпіону цього турніру там з Нідерландів. Тому ми не попали у втішні бої. Ну, але взагалі в тій категорії я там дивився, там саме перший, там цей п'ятий номер рейтингу азербайджанець був, там взагалі перший, другий, третій, четвертий нікого не було фактично. Ну, можливо. Да, там лідерів дуже мало бачив, було. Я не стільки бачив, так. Да. Да, да. Там більше було представлено, ну я думаю, да, да, що там більше було представлено от з 5 по 15, отакі от. По Кості, що можна сказати? З Кості був такий самий момент, ну для нього, як для спортсмена, теж дуже важливі насправді системні тренування. Для того, щоб він показував результат, він, ну, працьовитий спортсмен, він готовий працювати дуже багато, але дуже важливо, щоб він мав цю можливість. Я це зауважив, до речі, на тренуваннях, він дуже багато що одиночними працює. Mm-hmm. Вже зараз в сучасному, да, карате, в сучасному спорті, то, ну, це, да, і це оцей це момент, проблема. Да, цей момент одиночних цих балів, він, як правило, саме зв'язане до його, ну, от постійного тренування. Коли він тренується багато, ну от як там, скажімо, рік назад там в Португалії, він працював багато від серії, це дало йому перемогу над, ну, серйозними там 3 чи 4 бої, які він виграв. Вони були досить класні. Зараз склалося саме те, що він так само він евакуювався з Києва і так трошки невдало саме в гарячу зону під Київ. І потім вже коли з неї виїхав,
ну, емоційно йому реально було емоційно досить тяжко. Було, так. І він тренувався вже, ну, декілька тижнів тренувався, але реально тільки останні дні він якось більш-менш прийшов до ладу. Тому він програв казахському спортсмену, ну, теж достатньо досвідченому, 1-0, і програв саудіту, якийсь там бронзовим призером потім в цієї категорії, угу. Теж програв 1-0. Ну, в загальному результат, я думаю, що дуже хороший. Нагадаю, для всіх це в нас 2 золоті медалі, 3 бронзові медалі. Чемпіонками в нас стали Анжеліка Терлюга, Аніта Серьогіна, бронзовими призерами Андрій Заплітний, Галина Мельник та Діана Шостак. Їх всіх вітаємо, вітаємо всіх індивідуальних тренерів, вітаємо тренерів збірної. Велика подяка і Миколі Сираковському, і Олександру Тонкошкуру. Дуже класно працювали на відеорев'ю, дуже багато балів витягнули. Ну і чекаємо від нашої національної команди хорошої підготовки зборів, які будуть відбуватися, так розумію, у Львові. Ну так, так, да, так. З 16 числа. Та, і потім виїзд вже на чемпіонат Європи, тому вболіваємо за Україну. В наступних наших етерах ми будемо кожні змагання старатися аналізувати, будемо запрошувати різних тренерів для такого роду аналізу. До наступних зустрічей.